Сільські бібліотеки Черкаської області отримують безцінний подарунок. В обласному центрі провели акцію «Подарую книгу». Зусиллями небайдужої громади вдалося зібрати до тисячі книгодруків. Відтепер читачі сільської місцевості зможуть прочитати як новенькі видання сучасних авторів, так і твори класиків української літератури. Студентка Діана дізналася про акцію від свого викладача. Каже, поки що вдалося зібрати до 20 книг, але на цьому не зупинятиметься. Ну, так як, в принципі, це наша спеціальність, то, звичайно, у нас є багато книг, і, звичайно, є книги, якими ми можемо ділитись. Ну, і навпаки, приємно також робити приємне іншим людям, які також зацікавлені у книгах. Благодійний захід організувала доцент кафедри видавничої справи та редагування Черкаського національного університету Людмила Фіть. Каже, не очікувала, але доля сільських бібліотек виявилася небайдужа багатьом. Коли ми тільки організовували акцію, чесно, ми не сподівалися, що ми зібрали близько 700 книг. Ми розраховували, що це буде одна бібліотека Чорнобаївського району, село Мельники. Тепер, коли ми вже бачимо таку кількість, то розуміємо, що це буде і в Чорнобаївський район, і в Червонослободу перша школа, і в Цвіткове, і там далі будемо дивитися. Жителі Черкас, місцеві бібліотеки, міська влада, громадські організації охоче несли видання для наповнення книжкового фонду сільських бібліотек. Загалом вдалося зібрати до тисячі друкованих екземплярів. Забрати свою частину цінного вантажу приїхав директор Червонослобідської школи. Розповідає, у їхній бібліотеці гостро не вистачає книжок зі шкільної програми та творів класиків української літератури. Сьогодні здебільшого видавництва популяризують сучасну літературу, яка, безперечно, варта уваги і поваги. А класика минулого століття, позаминулого століття, я не скажу, що відходить на другий план, але частково, звичайно, позбавляється того пріоритетного рівня, на який вона все ж таки заслуговує. Цю благодійну акцію планують невдовзі провести ще раз, і усі небайдужі матимуть змогу подарувати книгам друге життя. Ольга Валяєва, Ірина Гелюк, Тамас Горозія, Черкаська служба новин.